І Україна фактично зараз перебуває вже на фінішній прямій у втіленні 4 рекомендацій Європейської комісії, потрібних для початку переговорів про і про це фактично зараз заявив представник України при Європейському Союзі Всеволод Ченцов і зауважив, що переговорна рамка є парафією суто Європейської комісії, і Київ розраховує, що все відбудеться вчасно.